Її мова порушилася, рука Мотрі раптом опустилася донизу і стала слабкою, а книжка випала з її рук. У неї інсульт! Потрібно подзвонити 103! Ви скажете, що рятувати від інсульту – це не дитяча справа. А ось і ні. Діти дуже часто бувають зі своїми бабусями та дідусями. І в разі чого можуть їм допомогти. Як саме? В першу чергу дитина має розпізнати ознаки інсульту, не розгубитися і викликати швидку. Саме на цьому акцентують організатори освітньої міжнародної програми «Супергерої ФАСТ». Вони поставили за мету зібрати з усього світу 1 мільйон дітей, які будуть добре обізнані про перші симптоми інсульту і про необхідність швидких дій при його ознаках. Хмельницькі школярики з навчально-виховного комплексу номер 9 долучилися до цієї програми. Здавалось би, інсульт – це так важко, як розповісти про це дітям? Але все дуже цікаво і повчально. Дітям доручено місію донести цю інформацію до своїх рідних. І цим ми можемо врятувати життя людей. Вчителька розповідає, що кожен з дітей любить своїх супергероїв, бабусь та дідусів, які завжди приходять їм на допомогу. Але в житті можуть трапитися такі обставини, коли на супергероїв мають перетворитися діти, не розгубитися і допомогти стареньким. Програма «Супергерої ФАСТ» побудована довкола 3 анімаційних супергероїв-пенсіонерів та їхнього онука, з якими діти знайомляться на уроках. Кожен із героїв показує одну ознаку інсульту. Найперший герой – це Чарлі, з яким ми знайомимося, це хлопчик. І перший склад його імені Ча показує слово «час». При цій хворобі не можна втрачати ані хвилини. Треба діяти дуже швидко. Далі ми знайомимося з дідусем Остапом. Остап – це обличчя. При цій хворобі перекошує обличчя. Наступний герой – це дідусь Руслан. Це рука. Не працює рука або нога. І бабуся Мотря. Вона дуже любить співати, але їй віднімає мову. Ігри, пісні, мультиплікаційні фільми, зошити, плакати, розмальовки, паперові ляльки, за допомогою яких школярики розігрують вистави. Усе це допомагає дітям засвоїти матеріал. Ми у школі дізналися про супергероїв ФАСТ. На уроках ми малюємо, вирізаємо, читаємо, танцюємо, співаємо, також дивимося мультики про супергероїв ФАСТ. І все це дуже цікаві відео і завдання. Долучилися до реалізації програми і батьки учнів. Вони пошили та одягнули своїх маленьких супергероїв у футболки з емблемами проєкту. Супергерої ФАСТ допомагає нам захистити своїх дідусів, бабусь від інсульту. Інсульт – це страшна хвороба. Якщо помітили ознаки інсульту, треба дзвонити 103. Приєднуйся!